16 хворих на коронавірус в Україні таке число лабораторно підтверджених випадків на 19 березня. На Дніпропетровщині хворих поки що не виявили. Аби число заражених у регіоні не зростало, обласні чиновники виділили 107 мільйонів гривень на боротьбу із ковід-19. Ці кошти мають піти на закупівлю апаратів штучної вентиляції легень, експрес-тестів і тест-систем для виявлення вірусу, портативних рентгенапаратів та дезінфікуючих засобів в обласному центрі. Також офіційно зареєстрованих випадків коронавірусу немає. Дев'ять людей із підозрою перебувають в інфекційній лікарні Дніпра і чекають на результати обстеження. По медичну допомогу з ознаками ГРВІ за останню добу звернулося на 100 осіб менше, ніж позаминулої 754. Медики, як і раніше, радять дотримуватися карантину, літнім людям бути вдома, не панікувати і довіряти лише інформації з офіційних джерел. Влада вела всі превентивні заходи та розробила необхідні алгоритми. Медичні працівники знають, як діяти. Довіряйте їм, українці. Будь ласка, до кожного повідомлення чи перепосту ставтесь дуже відповідально і критично, тому що вірус паніки значно серйозніший ніж коронавірус. Довіряйте офіційним джерелам інформації і зберігайте спокій. А головне, виконуйте умови карантину, залишайтесь вдома.